Слава Україні, шановне панство! Ми мали з вами невеличку перерву у спілкуванні. Вибачте нам за це, але ми вже знову на шляху системної роботи. Звісно, що за цей період чимало відійшло наших воїнів у вічність, захищаючи нашу з вами свободу і незалежність, вічна пам'ять всім, хто відійшов, творячи подвиг. Слава їм всім! Тема нашої сьогоднішньої розмови – міжнародні взаємини України. Але взаємини ще з одним найближчим сусідом, які якнайкраще показують, якими ми є з вами насправді. Йдеться про взаємини з Польщею. Пригадуєте, Олена Теліга колись дуже любила латинський фразеологізм, що нація будується мистецтвом і війною. Я розумію, що дехто з вас буде боятися ось цього другої частини цього речення «мистецтвом і війною». Але так насправді є. Мудрі латиняни дуже правильно це сформулювали, що сила нації формується мистецтвом і війною. Але я б додала ще третій чинник, який я сьогодні і спробую розглянути спільно із вами, бо ви висловите свої думки у своїх коментарях, за які я вам дуже дякую. І не забувайте підписуватися на наш канал і поширювати нашу правду, яка, на мою думку, така поодинока в нашому інформаційному болоті. Отже, крім мистецтва і війни, які ліплять і формують націю, характер нації визначається ще її взаєминами із найближчими сусідами. І якщо нація сильна, то вона взаємини зі своїми сусідами вибудовує винятково з огляду на свою сучасну оптику, тобто корисливий інтерес, передусім економічний і ідеологічний, а також винятково з позицій своєї історичної оптики. Якщо нація слабка, то вона улягає під вплив оптики сусідніх держав. Що ми маємо сьогодні у взаєминах із Польщею? Дуже знаково, що ми цю студію записуємо в дуже трагічний день для української історії. Пишемо цю студію 2 серпня, коли у повітрі від вибуху в літаку загинув його величність Дмитро Вітовський. Той Дмитро Вітовський, який фактично став автором листопадового зриву. Той Дмитро Вітовський, який увірвався в приміщення наших послів до австрійського парламенту і сказав їм фразу, яка змінила хід української історії. Якщо ми зараз не візьмемо Львів у свої руки, то його у свої руки візьмуть поляки. Це було сказано в ніч на 1 листопада 1918 року. А підірвано було літак, у якому летів Дмитро Вітовський 2 серпня 1919 року. Вітовський їхав з так званої мирної конференції, яка відбувалася в Празі. В Парижі, перепрошую. А ми з вами в очікуванні чергових мирних ініціатив, які тепер вже ініціюють Об'єднані Арабські Емірати, що надзвичайно цікаво. Так от, його сучасники кажуть, що він, перебуваючи у складі переговорної групи, просто щорнів реально зовні, щорнів від того, що він чув від очільників держав Франції, Великобританії, Японії, Італії. Тому що ще тоді, в 1919 році, ця так звана Рада амбасадорів готувала здачу Західної України, себто Східної Галичини, в полон Польщі. І на очах у Дмитра Вітовського, автора листопадового зриву, розігрувалася страшна історична трагедія. І він розумів, що цей великий змах, який проводили січові стрільці від 1914 року, 1914 року, у 1919 році закінчується повною і абсолютною поразкою українців. Тому весь щорнілий, летючи додому, везучи ці невтішні новини, літак було підірвано. Не будемо висловлювати припущень, хто підірвав цей літак. Але ми розуміємо, якій політичній стороні і якому нашому сусідові було дуже вигідно, щоб Дмитро Вітовський загинув. Дмитро Вітовський не встиг побачити свого сина, який народився, здається, власне, до серпня. Той син також Дмитро. Він підріс. І знаєте, куди пішов син? Якщо батько воював як січовий стрілець,
то син пішов воювати в українську повстанську армію і також загинув героєм. Так от наше завдання сьогодні, аби якомога менше найкращих гинуло через найгірших. І аби ми будували нашу політику взаємин із нашими сусідами так, аби ми з того мали велику користь. Це така була моя складна прелюдія, як завжди історична. Бо все те, що відбувається сьогодні, воно, шановне панство, є наслідком того, що було і 100 років тому. Отже, про що йдеться? Йдеться про те, що посла Польщі в Україні, пана Бартоша Ціхоцького, викликали в Києві до Міністерства закордонних справ через абсолютно неадекватне і, на мою думку, хамське висловлювання керівника Офісу з питань міжнародної політики, адміністрації пана президента Польщі Анджея Дуди Марчина Пшидача. Що сказав цей Марчин Пшидач, що аж наше Міністерство закордонних справ, на превелике щастя, зреагувало абсолютно адекватно. Дуже хочу вірити, що у такий спосіб реально виробляється українська суб'єктність. Отже, виявляється, що пан Мартин Пшидач сказав, що заяви про нібито невдячність українців за допомогою Польщі, що українці своєю поведінкою і своїми заявами не виявляють вдячності полякам. Що сказало наше Міністерство закордонних справ? Що ці претензії Пшидача абсолютно не відповідають дійсності, переконані, що українсько-польська дружба є набагато глибшою за політичну діяльність. Ну, смішна еквілібристика слів, тому що всі взаємини між державами не варто розглядати в контексті дружби. Ну, навіть з сусідом не завжди дружимо, так? Усе це є політичною діяльністю. Політика не має ставити під сумнів взаєморозуміння та міцність наших відносин, міцність відносин наших народів. Жодні заяви не завадять нам спільно вибороти мир та розбудовувати спільне європейське майбутнє. Як бачимо, багато ватих слів, багато завуальованих понять, які насправді свідчать про глибокі історичні проблеми в польсько-українських взаєминах в контексті Польщі як окупанта і України як борця за свою свободу від польської окупації. Що раніше цьому всьому передувало? Зацитую пана Пшидача. Варто було б почати цінувати. Чуєте? Нам поляки вказують. Що варто було б почати цінувати роль, яку Польща відіграла для України протягом останніх місяців і років. Ну, мабуть, українці мають подякувати Пшидачу за те, що ми ще живі. Бо якщо б ми вже всі були мертві, то полякам би легше дихалося. Ну, можливо, не всім, але таким, як у цьому Пшидачу, то очевидно. Відповідні висловлювання, абсолютно дикі, цього посадовця пролунали в якому контексті? В контексті економічному. Але ж ви розумієте, що економіка – це всього-навсього грошовий вияв політики. Чи не так? Казав один класик. Цитувати його не маю наміру. В якому контексті пролунали ці слова? У цьому контексті, що прем'єр-міністр Польщі пан Моравецький, який особливою ненавистю ненавидить нашого провідника Бандеру і таким способом ще більше прихиляє українців до шляху Бандери, заявив про те, що поляки з 15 вересня закриють кордон для завезення на їхній ринок українських зернових продуктів і не тільки зернових продуктів. Зокрема, пан Моровецький висловився про це так. Я хочу чітко заявити від Міністерства сільського господарства Республіки Польща, що ми не відкриємо цей кордон. Або Європейська комісія погодиться розробити регламент, який продовжить цю заборону, або ми це зробимо самі. Це абсолютно в польському стилі. І я, чесно кажучи, з тим польським стилем абсолютно погоджуюся. Бо якщо б українці упродовж 32 років своєї незалежної української держави мали саме такий стиль взаємин з сусідами, східними і західними, у нас точно б не було війни. Тому поляки обирали, і правильно роблять, і обиратимуть надалі, сподіваюся, націоналістичну владу. А у нас обирають як не було то, то відвертих ворогів, типу Медведчука, Киви, Шуфрича, які приспокійно в парламенті досі.
Але це ще не все. Водночас Моравецький слушно заявив, що він не проти українців. Він не проти українців, а він для польських фермерів. Уточнивши, що закриття кордону стосуватиметься не лише зерна, але й інших сільськогосподарських товарів. А далі додав ще дуже важливе, що поляки не заперечують транзиту нашої СГ продукції через їхню терену. Чому вони проти цього не заперечують? Тому що вони на цьому заробляють. Тобто ми маємо зрозуміти, що взаємини з нашими сусідами, хоч скільки ми будемо розповідати про дружбу і якісь ірраціональні стосунки, базуються винятково на корисливості. Тут хочу згадати слова видатного діяча того самого періоду, коли жив Дмитро Вітовський, з чого ми починали з вами бесіду, Льонгена Цегельського, який казав, що у міжнародній політиці не діють міжнародні закони. У міжнародній політиці діє завжди тільки що інтерес. Ця людина, до речі, стажувалася у Швейцарії і дуже добре знала, як працює міжнародна політика. До речі, на відміну від Вітовського, пан Льонген Цегельський визнав рішення Ради амбасадорів, що не робить йому чести, і вийшов з уряду Петрушевича, тому що Петрушевич з тим рішенням злиття Західної України Польщі не погодився. Даруйте, але це був ліричний історичний відступ. Я повертаюся до пана Моравецького. Поляки заробляють на транзиті. Це не загрожує дестабілізацію внутрішнього ринку. Тому ми полегшуємо цей експорт і робимо транзит можливим. Отже, корисливість – корона будь-яких міжнародних взаємин. Хоч як би ми розповідали, що ми брати-слов'яни. І взагалі оця конструкція брати-слов'яни, вона давним-давно стала тавром, яке підриває нормальні корисливі взаємини між сусідами. Коли вам хтось каже про братські стосунки, розумійте, що вам скоро почнуть стріляти в лице. І ми маємо вже блискучий досвід цієї стрілянини від одних братів. Далі. Моравецький після того заявив, що виклик посла, чуєте, мав не відбутися. Тобто прем'єр-міністр Польщі буде вказувати, сміє вказувати Міністерстві закордонних справ України, що воно має робити. Викликати посла чи не викликати. Натомість Польща зробила дзеркальний крок, викликала українського посла. Виклик польського посла, представника країни, яка єдина залишилася в Києві в день вторгнення Росії в Україну, каже Моравецький, не мав відбутися. У міжнародній політиці в умовах війни, яка триває, і враховуючи величезну підтримку, яку Польща надала Україні, таких помилок не повинно бути. Найбільшою помилкою, мені здається, у наших взаєминах сьогодні є саме ці слова пана Моравецького. І саме така абсолютно хибна позиція, якою, звісно, хто скористається? Москва. Я думаю, що тим словам Путін може поаплодувати. І згадати той період, зокрема Куліївщини, коли Польща і Московія поділила між собою українських гайдамаків, коли поляки знищили нашу Огонту, стягаючи з нього паси шкіри, а московити розтерзали нашого Залізняка. Ми це все пам'ятаємо. А потім прийшов інший Гонта. Той Гонта, який вчинив замах на піратську, здається, якщо я не помилилася. Це окрема тема розмови. Отже, Моравецький наголосив, що для польської влади інтереси жодної іншої країни ніколи не будуть переважати інтереси Республіки Польща. Правильно сказав очільник держави? Правильно. Перед цим стало відомо, що МЗС Польщі вдалося до дзеркального кроку. Викликало посла України в зв'язку із заявами української влади. Тобто, коли українська влада робить точно такі самі кроки, як Польща, то це, з погляду Польщі, оцінюється як недобрий крок. Натомість поляки можуть дозволяти собі робити все, що завгодно. Я сподіваюся, що українська влада не буде дозволяти їм це робити. Але, а тепер найважливіше. Щось нещодавно відбулося таке, що під сумнів ставить суб'єктність сучасної української політики щодо польського питання. Про що йдеться, шановне панство? Я не мала можливість висловитися на YouTube-каналі з цього приводу через певні обставини, тому висловлюся тепер. Ви знаєте, що у День Святого Володимира тепер ми маємо також велике свято.
свято державності, молоде свято, яке запровадив президент Зеленський. Слушне свято? Звісно, що слушне свято. І я вважаю, що надважливим пунктом би було, якщо б наше прекрасне в лапках Міністерство освіти на чолі з представником вирудженої фауни чи флори, лісовим, запровадило обов'язковий предмет у вищих навчальних закладах, який би називався спецкурс з української державності. Ви щось чули подібне від нашого Міністерства освіти? Ні, він ніколи не говорить про потребу предметів націоцентричного спрямування, бо ми розуміємо, з якого соросівського лісу він виліз. Про нього ми зробимо окреме відео незабаром. Так от, коли я уважно відстежувала у засобах масової інформації, зокрема у єдиних новинах, те, як нам подають інформацію про українську державність, то, звісно, була дуже втішена, що йдеться про державність часі Руси, тільки чомусь її називають київською, жоден документ того часу не підтверджує, що так обзивали нашу державу. Наша держава просто називалася Русь, а київською її почали називати тоді, коли цього захотілося Сталіну, і коли він мав придворного історика на прізвище Ярославський, і тоді цей Ярославський вигадав термін етно-атрибутивний «Київська Русь» для того, щоб оперувати терміном «Московська Русь». І таким чином доточувати московську історію монголо-татарського походження і фінно-угорського до українського кореня. Так от, прекрасно, Русь, далі Русь перетікає в козацьку державу, прекрасно, дякую і дуже тішуся, бо це, звісно, феномен у світовій історії козацька держава. Потім козацька держава перетікає у Українську Народну Республіку, прекрасно, яку очолювали ездеки, тому вони все і завалили. Я маю на увазі Грушевського, Петлюру і Винниченка, хай нас Бог милує від такої влади, але про образ цієї влади ми маємо всі попередні роки і тепер також. І що далі відбувається? А далі 1991 рік, проголошення української незалежності, а правильно відновлення, як нещодавно на цьому наголошено. Так от у мене запитання до нашої влади. Ви або не знаєте історії, або боїтеся її найгероїчнішої сторінки. А що таке найгероїчніша сторінка? Найгероїчніша сторінка нашої історії – це відродження української мілітарної сили на початку ХХ століття. А що таке відродження мілітарної сили? Це січові стрільці. Тобто це ті січові стрільці, які цілком логічно народили дітей, і ці їхні діти січових стрільців 30 червня 1941 року проголосили акт відновлення української держави. Якщо у нас є День державності, то чому, шановна владо, ви оминаєте цей пункт? Чи не через те, що це не подобається полякам? І це ще не все. Отже, якщо ми говоримо про акт відновлення української держави 30 червня 1941 року, то обов'язково маємо наголосити на тому, яка ж була мотивація цієї грандіозної історичної події, яку замовчує чинна влада. І кому це подобається? Московитам це подобається точно. Чи не сподобалося то часом полякам? Чи не угодовство це до поляків? Отже, цитую очільника цього уряду. Коли на захист акту 30 червня 41-го року ми не були спроможні поставити танків, гармат і бомбовозів відповідно сильної армії, а звідки в нас могли бути танки? Тепер у нас могли бути танки, але ми відмовилися від політики мілітаризації. Ми заявили, що ми нейтральна країна. Заявили це у декларації про незалежність від 16 липня 90-го року. Але я повертаюся до цитати Стецька. Бо так склалися умови, ми вирішили танкам, бомбовозам і гарматам окупантів протиставити. Що вирішило протиставити? Це героїчне покоління, яке зумисне у своїх інформаційних засобах упускає наша влада вже не вперше. І я не втомлюся владі про це нагадувати, що нас є багато людей з нерозірваною пам'яттю, не штрих-пунктирною, а з пам'яттю про реальний героїзм. Отже, що ми протиставили? Вірність ідеї суверенітету нації, гідність і гордість великої духом нації, незламність нашого характеру. На чому тримається сьогодні наша боротьба? Чи не на тих речах, шановне панство, коли наші хлопці там, на східних теренах,
і південних стримують набагато меншою кількістю своєю і збройно, і тілом просто дику орду. А світ за цим спостерігає. Той світ, який нас роззброював в 94-му році. Ну, звісно, ми самі тут винні. Отже, цей уряд було сформовано до 5 липня 1941 року. Вже 11 липня цей уряд арештовано. І 15 вересня відправлено до тюрми. Куди? До якої тюрми? Ну, до тюрми Олександр Пляц у Берліні, а потім до Заксенгаузен. І очільника цього уряду, відродженої української держави, ціною смертей героїв українців, отак як сьогодні, Стецька було поміщено до бункера смерти. А вже у 1944 році, коли німці розуміли, що вони програють, дуже хочеться, щоб нарешті московити усвідомили, що вони програють, намагалися схилити Ярослава Стецька і Степана Бандеру до співпраці, знаєте, з ким? З РОАС Руської освободітельної армії на чолі із Власовим. До речі, де зараз оцей розпіарений нещодавно так званий батальйон Росії Свободи, який називається? Це ж треба вкрасти назву і так себе назвати. Де вони зараз? Куди вони ділися? Про вагнерів ми чуємо. А про цей розпіарений батальйон, і, зокрема, в наших засобах масової інформації, ми нічого більше не чуємо. Чи не був це добре спланований вкид? І, зокрема, нашою владою в засоби масової інформації. Чи погодилися на ту співпрацю Степан Бандера і Ярослав Стецько? Звісно, що не погодилися. І що казав про це все Ярослав Стецько? Україна повинна стати ідейним, моральним і культурним центром, довкруги якого повинні зосереджуватися змагання інших поневолених народів. Чи не до цього ми зараз прагнемо, щоб Московія розпалася і поневолені народи отримали свою державність? Інша річ, чи ці народи здатні з своєї маси витягнути на поверхню очільників своїх майбутніх держав? Великий знак запитання. Тобто мало сподівань на них. Усі сподівання мають бути пов'язані винятково з нами, з нашим характером і з нашою здатністю протистояти сусідам різних мастей. Але це ще не все. Наша прекрасна влада забула про створення Української головної визвольної ради. А Українська головна визвольна рада була створена 11-15 липня 44-го року. І що ж це була за структура? Це була найвища влада, а саме уряд, під час боротьби за українську соборну самостійну державу. І генеральний секретаріат, тобто виконавчу гілку цієї структури, очолював хто? Роман Шухевич. Жодне рішення не могло бути ухвалено без його підпису. Що сказав про УГВР його величність Степан Бандера, якого так особливо люблять однаковою любов'ю і поляки, і московити? Степан Бандера сказав, що УГВР – це протиставлення урядові Української Совєтської Соціалістичної Республіки. Ось так, шановне панство, такі історичні паралелі у мене викликало теперішнє загострення україно-польських стосунків, яке не йде на користь ні Україні, ні Польщі. І ці стосунки абсолютно нехтують словами Степана Ленкавського, наступника Степана Бандери, який казав, що наше майбутнє з Польщею набагато важливіше, ніж історичне минуле. На жаль, поляки цього усвідомити не хочуть. Проте закінчу я свою історичну сучасну бесіду важливою інформацією, що в Жешові, тобто це колишній Рящів, наше місто, у Жешові НАТО планує побудувати ремонтно-логістичний центр. Ремонтно-логістичний центр, де, власне, наша техніка, яка зазнає пошкоджень на полі бою, буде приходити, цій техніці будуть надавати якогось адекватного вигляду. І це місто фактично стає стратегічним і важливим транспортним центром. Не треба центр обзивати дурним словом «хабом» для України. Будемо сподіватися, що цей реальний центр буде впливати на ставлення поляків до українців як самодостатньої
унікальної сили, навколо якої сьогодні має гуртуватися цілий світ. Тому що саме Україна сьогодні є носієм нової моралі в той період, коли уся система безпеки зазнала повного і абсолютного руйнування. Слава нації! Смерть ворогам! Дякую, що ви нас слухали. Не забудьте поширити нашу інформацію і будьмо пильні у взаєминах з нашими сусідами. Ніколи не йдімо з ними на жодне угодовство. Ніколи не поступаємося їм своїми принципами і своїми ідеалами. Завжди діймо з позиції своєї самодостатності і суб'єктності. І тільки так переможемо, бо це без сумніву буде. Тому що правда любить сильних і перемога любить тільки сильних.